Задавали питання, отримували відзнаки та слухали доповіді Ігоря Єсіна та Вадима Турушина. Ліквідатори взяли участь у круглому столі до 35-х роковин Чорнобильської катастрофи. Захід було проведено 23 квітня. Ми все-таки надіємося, що десь щось центральна влада, так називаючи, може звернеться до нас, повернеться нас до нас обличчям. Хочу напомнити всім, бо якщо влада забула про ліквідатору, так вона ніколи потерпілих і не спомнить потім. Ліквідаторів 625. Статус потерпілих мають до 50 тисяч дорослих, майже 15 тисяч дітей. Це по Коростенській міській територіальній громаді. Ці статуси дають певні пільги, які поступово урізаються. За 2020 рік державою було профінансовано 62,5 мільйони гривень через Коростенське управління праці. Це на додаткові відпустки, безоплатне харчування у школах, оздоровлення, компенсацію вартості продуктів тощо. На превеликий жаль, якщо взяти постанову Кабінету міністрів про затвердження плану заходів до 35-х роковин, то великих, вагомих, суттєвих і відчутних для кожної родини підтримки кожної родини, кожного потерпілого ВІЧС, кожного ліквідатора, на жаль, ми не відчули. Да, є фотовиставки, да, є там урочистості, да, є там відкриття якихось програм, але, на жаль, Володимир Васильович, до нас не дослухались, а ми проводили зустрічі перед Новим роком, щоб включити в 21 рік ці заходи другу категорію, оздоровити наших потерпілих ВІЧС, які позбавлені цього права, хоча б на 35-ту роковину, на 21-й рік єдиноразово. Не надано матеріальної допомоги з державного бюджету, а все, на жаль, повісили на міські бюджети. І сума по Україні буде різнитися, тому що в Києві буде одна сума надаватися матеріальної допомоги нашим ліквідаторам і нашим потерпілим, в Одесі інша, а в місті Коростені буде інша. Тому, на жаль, Володимир Васильович, знову ж таки, всі оці питання полягають на наші з вами бюджети, на наші з вами руки, на наші голови. Але при всьому, шановні колеги, за 20-й рік в місто зайшло по чорнобильським програмам мало чи багато 62,5 мільйона гривень. Я хочу, щоб ми це розуміли. І це не просто якісь там абстрактні кошти, а це кожен потерпілий ВІЧС, перша категорія, друга категорія, третя категорія і навіть четверта категорія отримала там відповідні пільги і компенсації. З 2016 по 2019 роки постраждалим від наслідків аварії на ЧАЕС проводилась компенсація на дороговартісне лікування через громадську організацію «Союз Чорнобиль України» в розмірі 3 мільйони гривень. У зв'язку з коронавірусом програма не фінансується. Питання медицини взагалі болюче і в плані захворюваності, і в плані цін на лікування. Зараз серед міського населення кожен 30-й – це хворий на онкологічні захворювання. Це люди, які живуть, працюють з нами. Естественно, что у 90% из них заболевание связывается с аварией на ЧАЭС. При наличии чернобыльского удостоверения 100% связывается с аварией на ЧАЭС. Но ни для кого не секрет, что онкобольные – это люди с пониженным иммунитетом. Потому что онкология в основном-то и развивается на фоне сниженного иммунитета. Естественно, ковид. Для ковида это люди-мишень. Если у здорового человека ковид протекал более-менее среднее, легкое течение, то онкобольные наши, масочный режим, не масочный, после химиотерапии цепляли эту заразу, и у нас, к сожалению, умирали онкобольные. Ну, естественно, причина смерти ставится ковид, и они не попадают в статистику умерших от злокачественных новообразований. Лікування онкозахворювань не по кишені звичайним людям. Хоч медицина в Україні і безкоштовна, по факту закінчується все збором коштів через соціальні мережі. Ведь когда-то с онкодиспансера, вот эта вся закупка препарата, все, вернее, в областном бюджете, оно шло все на местах. Потом онкодиспансер сказал, нет, это в целях якобы борьбы с коррупцией, так чтобы централизовать потоки. Они сказали, мы будем закупать все химиотерапевтические препараты для всех онкобольных областей. Ну вот если здесь в зале есть онкобольные, вот допустим, можно было бы рассказать, как можно поехать в онкодиспансер и получить там бесплатное химиотерапевтическое лечение. Один раз вам дадут бесплатно, второй раз вам скажут, ну вы знаете, нет. А я говорю, а пусть они вам бумагу дадут, что у них этого нет. Или идите к ночмеду сразу. А потом начинаются, потом проверки ездят. Ну в конце-то концов страдают-то люди.
Через карантин частина населення не прийшла на планові профогляди, що не може не занепокоїти медиків. У Вадима Турушина прогнози невтішні. На жаль, тут ще, коли ми будемо думати про онкологію і про ковід, це потім вже учені послужать, скільки ми потеряли людей із-за вот этих ограничений, які були введені. Сколько мы, ведь вначале с чего начиналось, что нам запретили вообще проводить профогляды. А что такое профогляды? Вот это и есть. У одного человека выявили рак молочной железы или рак предстательной железы в первой стадии. У него 90% шансы жить нормальной жизнью дальше. А у нас люди, которые просто сидели, ждали, когда закончится карантин. Потом пришли, там третье, четвертое. 3-4 месяца человека нет. На кого это списать? А это не один человек. Вот это все, что мы в заболеваемость не получили, то, что мы не выявили, это все будут запущенные случаи рака в этом году. Участь у круглому столі взяли також голови громадських організацій – Олександр Недощак, Валерій Пахар, Олександр Данильчук. Помічниця народного депутата України Олена Шахрай, яка за дорученням Володимира Арешонкова вручила грамоти Верховної Ради України і подяки ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Також було надано матеріальну допомогу громадським організаціям.